100 мільйонів гривень. Таку освітню субвенцію отримала Волинська область для реалізації реформаторського проекту «Нова українська школа». Відповідно до нього, з 1 вересня усі першокласники країни навчатимуться за новою методикою. Навчання стане більш інтегрованим. Різні предмети будуть між собою поєднані. З'явиться більше ігор та інтерактивів. Усі вчителі першачків пройдуть курси підвищення кваліфікації. Також для успішного впровадження реформи необхідне нове устаткування та підручники. У Волинській області на їх придбання планують витратити понад 30 мільйонів гривень, кажуть у інформаційному відділі Волинської облдержадміністрації. Загалом у межах країни на впровадження освітнього проекту витратять майже мільярд. Цьогоріч у деяких навчальних закладах України вже впроваджували цей пілотний проект. Вчителі всієї країни, які брали участь у ньому, самі писали навчальну програму. На Волині таких шкіл було всього 4. У Луцьку це 1-4 гімназії.